This, for your information, is a world-renowned cappella who has performed in not only Europe, North America, here in Canada, and the States. They performed South America and many, many different other countries. We bring you truly, for the first time on our stage here in Toronto, a world-class ensemble. Капелі українських пангористів імені Тараса Шевченка. And now we have a very special way of introduction for the пангуристи. They will be introduced by a special way from Ukraine. Я люблю і шаную бандурні, я обожнюю бандурний інструмент, що несе українську пісню, історію, душу, минулих та майбутніх поколінь. Прийдіть і разом шануємо бандуру і важливу роль бандури в історії українського народу. Українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка вже майже 100 років несе пісню бандури по цілому світу. Сподіваємось, ми однозначно побачимось 24 жовтня у Месі Холл Торонто. Тепер прошу тепло привітати мистецький керівник маестро Олега Махова і українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка.